Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, і коли це все буває? Восени, правильно! Зараз пора року, осінь. Давайте з вами розглянемо, які зміни в природі настали з приходом осені. День восени стає коротший, а ніч довша. Небо майже постійно затягнуте сірими хмарами і часто іде дощик. Скажіть, діти, а який одяг люди носять восени? Давайте пограємо в дидактичну гру «Знайди відповідність». Вам потрібно визначити, який одяг в яку погоду одягають. Скажіть, коли одягають футболку і штани? В похмуру, але теплу погоду. А коли дівчатка одягають плаття та панамку? Влітку, коли дуже тепло. А коли вам знадобиться куртка і парасолька? Правильно, восени, коли прохолодно і йде дощик. А коли вам знадобиться тепла шапка і рукавички? Взимку, коли дуже холодно. Восени ми одягаємо теплий одяг, тому що уже на подвір'ї холодно. Також восени жовтіє і опадає листя. А чому ж воно жовтіє і опадає? Влітку багато сонячних теплих днів, і в листочках багато такої речовини, яка називається хлорофіл. Хлорофіл допомагає перетворювати сонячну енергію у поживні речовини, і тому вони зелені. А восени сонечко вже не таке тепле і яскраве, і хлорофіл починає зникати з листочків, і тому воно починає жовтіти, червоніти та опадати. А ще осінь дуже багата урожаєм. З приходом осені люди починають збирати овочі на городах та фрукти в садах, такі як картопля, капуста, морква, буряк, квасоля, яблука, сливи, груші, і зберігають продукти на зиму. Осінь красива, яскрава та багата подарунками пора року.